Хлопчик один в храмі розмову вів всіх учителів. Так він здивував, чи коли хто чув, щоб юнак свідчив так. На всі їх запитання сміливо він відповідав. З боку матері ім'я моє Ісус, а по батькові я звусь Еммануїл. З боку матері лиш 12 літ, а по батькові я одвіку був. З боку матері з міста Вифлеєм, а по батькові Новий Єрусалим. З боку матері розп'яття прийму, а по батькові в третій день оживу. Сяду з боку батька я. Він сином Божим був, людським сином теж. Дивне це для мене, і що ж брат Йосип відчував, як того дня, вернувшись в храм, почув, як син казав. Отож я цар понад усіх царів, на вік мого отця. З боку матері ім'я моє Ісус, а по батькові я звусь Еммануїл. З боку матері лиш 12 літ, а по батькові я одвіку був. З боку матері з міста Вифлеєм, а по батькові Новий Єрусалим. З боку матері розп'яття прийму, а по батькові в третій день оживу. І сяду з боку батька я. Слава Богу.